Відбір на велике шоу у Генічеську на Херсонщині провели перший кастинг до фіналу дитячого фестивалю «Татлисєс». Конкурсанти змагалися в номінаціях «Вокал», «Хореографія», «Інструментальний жанр» та «Акторська майстерність». Журі переглянуло понад 30 номерів. Хто ж найбільше вразив своїм виступом, мої колеги докладніше. Перед виходом на сцену діти вкотре повторюють свої номери. Всі неабияк хвилюються. За 10-річну Аділє вболіває її мама Ельміра Ханум. Каже, пишається тим, що донька співає рідною кримсько-татарською мовою. І неабияк хоче, аби вона потрапила у фінал «Татлисєс» до Києва. Попробовали, как бы получается. Больше наши крымско-татарские песни нам близки, к нашему народу. Честно сказать, наворачивались, как первый раз услышала. Думаю, что если не пройдем, пройдем еще раз. Аділє не приховує, для неї відбір на «Татлисєс» – важлива подія, тому пісню репетирувала ледь не щодня. Она называется песня «Мовы Бунчук». Ее пела Разеся Таблаева. Мне не главное победить, мне главное участие. Колектив «Гунєш» виконує народний кримсько-татарський танець. Дівчата з села Азовське на Херсонщині утворили свій колектив півроку тому. До цього у їх селі не було кримсько-татарських колективів. Народный танец передает колорит народа. Месяц готовились. Сразу, да. Каждый день собирались, репетировали. Надеемся, что не зря. Мы впервые здесь и очень сильно волнуемся. Всем benim komamız. Ukrayna'nın bağrına, mezarına hazırız. 15-річна Еліна Степанова з селища Риково читає Шевченківський заповіт кримсько-татарською. Минулого року вона побувала у фіналі «Татлисєс». Розповідає, участь у фестивалі була для неї надзвичайно корисною. Я получила нового человека, учителя, который с ним мне удобно, комфортно общаться. Этот человек мне открывает новые песни. И благодаря конкурсу я, можно сказать, более сильно углубилась в крымско-татарский язык. Цьогоріч на відбір на Херсонщині приїхало майже вдвічі більше дітей, ніж минулого року. Для меня большая гордость, что мы наконец расширили свои границы, приехали в Херсонскую область, мы приехали в Геническ, и мы увидели этих детей, которых никогда не видели. Я также уверена, что эти дети после сегодняшнего конкурса обретут опыт для себя музыкальный, и они будут на ступеньку выше уже. Результати відбору на Херсонщині оголосять упродовж місяця. Кастинги також заплановані у Києві та в окупованому Криму. Фінал фестивалю «Татлисєс» відбудеться у столиці влітку. Вікторія Блязова, Іслям Пінка, Асан Емінов, Заман, АТР.